Миколаївська районна державна адміністрація ухвалила рішення закрити Радсадівський соціально-реабілітаційний центр через брак коштів на його утримання. За рік установа потребує 1 мільйон 150 тисяч гривень, яких в районі немає. В Радсадівському соціально-реабілітаційному центрі освіту та соціальну підтримку отримують діти-сироти, діти без батьківської опіки і малеча, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Ще у 2010-му пришкільний інтернат реорганізували в соціально-реабілітаційний центр. За цей час реабілітацію та соціальну допомогу отримали понад 150 учнів. У нас зараз склалася ситуація по поводу ліквідації Радсадівського центру. Очень печальная, потому что вы видели база у нас, какая для вот таких детей, что действительно мы можем работать в этом направлении, продолжать. И я сомневаюсь, что на нынешний день у нас все так хорошо в Миколаївському районі по состоянию вот детства. В Україні активно проходять реформи. І Миколаївський район не виняток. В рамках децентралізації та об'єднання територіальних громад фінансовий ресурс передано на місця. Це означає, що районний бюджет схуднув. Миколаївської райдержадміністрації прийнято рішення про ліквідацію даного центру. Вона прийнята тільки з однією, скажімо так, складовою – це недостатність фінансування. Ми всі розуміємо, що створені вже територіальні громади, які частину фінансування забрали до себе. Наразі вихованців реабілітаційного центру повертають до їх проблемних батьків. Звісно, тих, у кого вони є. Влада аргументує ліквідацію закладу наявністю вільних місць в інших установах такого типу. То що буде з дітьми, для яких вкрай необхідна реабілітація та соціальний захист? Це буде той ж самий центр, юридична особа, яка просто розширить свої повноваження. Це, наприклад, це буде збільшена кількість місць дітей, не 80, як на даний час є, а вже, наприклад, на хоча б 30-40 дітей збільшити, тобто 120. І, звісно, що якщо буде фінансування. Чи варто створювати нові реабілітаційні центри за наявності працюючих старих? Та чи недоцільніше оптимізувати роботу вже існуючих? Вирішуватимуть депутати обласної ради вже на наступній сесії. Відкритим лишається питання, що робити вихованцям закладу, поки на горі обговорюватимуть їх майбутнє. Олександр Гордієнко, Яна Покидько, телевізійні новини Миколаївщини.